Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 26 лютого. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Громадські збори на Мукачівщині в Лучках обговорили найактуальніші проблеми села. Співпраця триває. У Хусті відбулася зустріч з містом-побратимом Ждяр над Сазавою. Ніяк не добудують у Тячівському Тернові. І з нетерпінням чекають, коли завершиться будівництво нової школи. Цього парламентського тижня Верховній Раді пропонується розпочати роботу з розгляду питань соціального захисту військовослужбовців та співпраці з МВФ. Про це заявив під час засідання Погоджувальної ради спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Він додав, що у середу парламенту пропонується розглянути питання ратифікації, а також питання про бізнес-омбудсмена. Також реформи парламенту, зокрема кількості комітетів, розподілу комітетів і ключове питання обрання голови НБУ. Україні заборонили продаж та використання вакцини від кору, паротиту та краснухи Преорикс, яка має російську реєстрацію. Це вказано у розпорядженні Держслужби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. За її даними, сироватку виробляє італійська компанія, але упаковкою та випусковим контролем якості займається фірма із Росії. Служба повідомляє, що препарат на території України перебував в обігу як незареєстрований лікарський засіб. Усім, хто реалізовує та застосовує лікарські засоби, Держслужба постановила невідкладно після отримання документу перевірити наявність цього препарату і вилучити його з обігу для подальшої утилізації або знищення. Якщо Преорикс є в наявності, потрібно повідомити службу про виконання її розпорядження. Нагадаємо, навесні 2017 року виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун заявила, що ліки та медичні вироби, виготовлені в Росії, мають потрапити під санкції. Вона також зауважила, що зараз Державний експертний центр не має можливості проводити перевірку виробничих потужностей російських фармвиробників, відповідно, не може гарантувати якість ліків виробництва Росії. А тим часом на Закарпатті кір не відступає. І з початку року зафіксували вже 1026 хворих. Серед них 810 дітей віком до 17 років, а це 79%. Про це повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Вікторія Тимчик. За її словами, лише за останній тиждень зареєстровано 148 випадків кору, у тому числі 115 із них серед дітей. Найбільше випадків кору фіксують в Ужгороді, Ужгородському та Тячівському районах. Громада села Валятино приїхала до керівництва обласної ради з вимогою повернути у власність будівлю дитячого садка, яку у них відібрали та передали у приватне користування. Ще минулого року сесія обласної ради вилучила будівлю з оперативного управління сільської ради та передала в оренду на 49 років приватній особі. Це рішення, за словами голови сільської ради, прийняли без відома громади. Чому виникла така ситуація, з'ясовували мої колеги. Голова Валятинської сільської ради разом з громадою села, тримаючи в руках плакати з вимогою повернути їм садок, чекають на голову обласної ради. Мова про будівлю дошкільного навчального закладу, яку ще минулого року сесія обласної ради вилучила від громади та передала в оренду на 49 років приватній особі. За словами сільського голови, рішення ухвалювалось без їх відома. Дізнались вони про це тільки тоді, як в будівлі колишньої аптеки невідомі почали проводити ремонтні роботи. У 17-му році депутат обласної ради прийняв рішення вилучити з оперативного управління від Валятинської сільської ради приміщення дошкільного навчального закладу, приміщення колишньої аптеки, в якому розміщувався дошкільний навчальний заклад, і на який розроблена проєктно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення. Пройдено державну експертизу, документація виготовлена, і цього року ми хотіли вступати у міжнародний проєкт для отримання грантових коштів за проєктом «Україна-Румунія», для того, щоб дійсно реконструювати це приміщення. Та незважаючи на підготовку всієї документації по реконструкції будівлі, залучити грантові кошти через рішення обласних депутатів неможливо. Саме тому сільська рада подала до суду щодо вилучення та передачі будівлі в приватні руки. З їх слів, процедура договору оренди відбулася із порушеннями, зокрема, і в оцінці майна. В господарському суді міста Києва 1 грудня винесено рішення, яким визнано договір оренди, укладеного між приватним підприємцем та Закарпатською обласною радою з приводу спірного майна в оренду. Він визнаний, цей договір, недійсним, і Закарпатською обласною радою подано апеляційну скаргу. Справа призначена на 6 березня 2018 року.
В свою чергу голова Закарпатської обласної ради стверджує, вилучення майна та передача його в оренду відбувалась законно і не безпідставно. До об'єкту була направлена спеціальна комісія, яка перевірила використання будівлі громадою. Вона протягом останніх 5 років не використовувалась, тож жодного садка там не було. Тим більше, що він знаходиться поруч. Було проведено представниками управління Закарпатської обласної ради обстеження використання об'єкту. Він на той момент не використовувався. Тому управлінням було запропоновано вилучити від громади села цю будівлю і передати її в оренду для того, щоб було ефективне використання і наповнення обласного бюджету. Це була будівля аптеки, і фактично вона не використовувалася ні як аптека, ні як садочок. Вони використовували його як склад, як складське приміщення, і не здійснювали його ні утримання, ні реалізації. Хто правий в цій ситуації, наразі вирішуватиме суд. Закарпатська обласна рада подала апеляцію на рішення господарського суду міста Києва. Паралельно з цим, за підсумками візиту громади, голова обласної ради намагатиметься з підприємцем та сільською радою знайти спільні шляхи виходу із ситуації, враховуючи бажання громади створити там дошкільний навчальний заклад. Загальносільські збори на центральній площі Великих Лучок запланували на неділю 25 лютого. Незважаючи на мороз, прийшли найбільш активні жителі села. Сільський голова каже, збори скликав, адже населення боргує за вивіз сміття, є чимало питань щодо благоустрою, які потрібно донести до жителів, і найголовніше – вирішувати проблему розповсюдження наркотичних речовин у селі. Більше інформації у сюжеті далі. Сміття, благоустрій та наркотики – про це говорили під час сільських зборів, які в Великих Лучках у селі, де живе 10 тисяч населення, провели цієї неділі. Причини спонукали зібрати сьогоднішні збори загальносільські. Це однозначно проблема серед молоді – це вживання наркотичних речовин, неоплата за мусор сільських жителів, це трошки менше, як пів села, не платить за послугу АВЕ, ну і зміни трошки у планах по благоустрою. Хотілося людям донести, що люди добрі. Нам треба трошки змінювати спочатку себе, а потім уже десь нарікати на владу і нарікати на те, що щось недобре. Ну, прибрати, думаю, свою територію, викопати ярок може будь-який громадянин. Ярослав Чоп оголосив, будівельні роботи за межами дворогосподарства без погодження сільською радою надалі проводити заборонено. Про чистоту населеного пункту потрібно дбати і його мешканцям. В разі захаращення території штрафуватимуть. Весь будівельний матеріал, щебінь і так далі, сміття, пісок, рінча на вулиці за межами яркової канали тримати не можна. Буде попередження, після попередження буде штраф 1270 гривень, після того буде або вивіз, або суд. Сільський голова каже, протягом останніх тижнів чув нарікання на нерегулярний вивіз сміття. Одна з причин – велика заборгованість. Є велика заборгованість нашого села за послугу вивозу сміття. Ну, то не лише нашого, то в загальному по районі. Коли ми починали цю роботу з населенням, була заборгованість 87-90% за вивіз сміття. На даний момент вона знизилася, становить 45-50%, але і так велика. Є дворогосподарства, які боргують 1200, 1300, 1400 гривень. У жителів виникало чимало питань, які, на їх думку, потребують негайного вирішення. Традиційне питання ремонту доріг. Я так розумію, що ви хочете, щоб було однаково всюди, щоб були і тротуари, і дорога однакова. От, може, і люди помогли б, якби так було. Треба довір'я людей, ну хоча б одну вулицю зробити. Хотілося б трошки, звичайно, щоб держава допомагала нам у цьому плані, саме якимось ремонтом доріг, бо тому що бюджет села у 3,2 мільйони, найбільшого села в Закарпатті, не дозволяє здійснювати капітальний ремонт усіх необхідних вулиць комунальних. Причому, що сюди вже включена і десь апарат сільської ради видатки. Наразі проводиться тендер на капітальний ремонт дороги Гать Великі Лучки. Кошти на ремонт виділить Кабмін. Порушили селяни питання крадіжок врожаю з наділів, прочистки ливневих каналізацій та не тільки. Скільки коштував ремонт інтер'єру сільської ради? Ремонт інтер'єру сільської ради коштував 260 тисяч гривень. Хорошо, кого вам дозвіл такі гроші наші використовувати? Сесія сільської ради. Так, друге питання. Яку ви маєте заробітну плату? 7200 гривень. Хорошо. Які премії ви собі нарахували? Це з премію. 5400 оклад, і премію мав 7200 на руки. Ремонт крыши. Ну? Проект 460 тисяч гривень, кошторисна вартість зменшена на 120 тисяч за рахунок того, що не поставилося цей, як його, драбина наверх.
Кажи, може. Голову села, що він зробив? Правильно. Що він зробив для села, не для себе, для села. Сільський голова одразу спростував закиди опонентів про те, що нібито бюджет села складає більше 7 мільйонів. Наповнення бюджету на даний момент вирівнювалося за рахунок оренди землі і так далі. Загальний бюджет села 3,2 мільйони гривень. Відкуль сім. Щодо ділянки в центрі села, то там встановлять дитячий майданчик. Наразі вже готується проєктна документація. Пояснив Ярослав Чоп і те, чому розірвали попередній договір оренди на цю ділянку. Слава Богу, щось ми зупинили. Договір оренди, який там діяв. І рішення до прийняти у грудню місяцю по дитячому майданчику. І кіби як, кіби щось тут не робило, якби докіль я на тій посаді, докіль я у кабінеті сільського голови, я не дозволю, щобися людям обкурені, обнюхані, мішали молити по молитовних домах. Тим більше я не дозволю, аби продавали траву і наркоту по школі. Не може такого бути, що аби пару чоловік держали у страхові у шотких людей. Сільський голова визнає, проблеми із вживанням та розповсюдженням наркотичних речовин в селі є, очевидно, як і в інших населених пунктах. Сільська рада Великих Лучок наразі активно співпрацює з поліцією. Громадське формування, депутати та виконком намагаються в межах норм чинного законодавства протидіяти цим злочинам. Щодо інших питань, які піднімали на зборах, то їх також розглядатимуть в міру можливостей та законодавства. Треба такі зібрання, щоб люди могли наболівшої собі щось попитатися, розузнати, що, як і висловити свої наболівші питання. Усім угодити зразу не можна. І всі питання, як це говорить, то не так, що сказав і зробив, бо все зразу не можна то все зробити. А він старається, що може. В одній із багатоповерхівок Ужгорода трапилася пожежа. Рятувальники з'ясували, займання відбулося у під'їзді будинку, внаслідок чого численні опіки зазнали двоє людей. Жінка від отриманих травм померла на місці, чоловіка ж забрали медики швидкої допомоги. В останнього діагностували близько 80% опіків усього тіла. По прибуттю з'ясувалося, що загорання виникло між першим та другим поверхом, і внаслідок загорання, на жаль, одна людина загинула, а друга отримала опіки великої кількості тіла. На даний момент даного чоловіка госпіталізовано до лікарні. Лікарі діагностували в нього опіки 80% тіла 2-3 ступеню. Пожежу рятувальникам вдалося локалізувати за лічні хвилини, тож потреби в евакуації решти мешканців будинку не було. Що ж до причин загоряння та матеріальних збитків, то їх наразі встановлюють. Також на місце прибули правоохоронці, які вивчатимуть причини загибелі жінки. У рамках співпраці Закарпаття відвідала делегація з краю Височина Чеської Республіки. У Хусті відбулася робоча зустріч керівництва міста із першими особами їхнього чеського міста Ждяр над Сазавою. Нагадаємо, поверталися міста торік і підписали договір про співробітництво. Про що говорили партнери, які рішення прийняли щодо подальшої спільної роботи, знаємо як колега. У Хусті відбулася міжнародна конференція з участі міст-побратимів чеської Ждяр над Сазавою та закарпатського міста над Тисою. Торік вони підписали угоду про співпрацю. Велике спасибі за запрошення. Пригадую, наприкінці минулого року ми підписали двосторонній договір про співпрацю. Зараз на часі перед нами нові задачі. Власне, я хочу подякувати управлінню краю Височина Чеської Республіки і керівництво Закарпаття за нагоду працювати разом. Адже вони цю співпрацю започаткували і розвивають на основі їх домовленостей і угод. У нас із вами одне коріння, маємо одну історію практично. Ми ж слов'яни, і впродовж останніх 100 років спільно зробилося чимало. Тому, їдучи сюди, а саме коли перетинали кордон, мені подумалося, що він сайвий. Між нами насправді нема кордонів. На початку зустрічі відбувся й невеликий екскурс містом. Хуст має історію, яка тісно переплетена з колишньою Чехословаччиною. Крім того, тут є що показати та на що подивитись. Це містяни і презентували гостям. Упісля партнери активно обговорювали проекти, які б хотіли спільно реалізувати. Ми вже зустрічаємося з 10-м містом-побратимом, але хочу відверто сказати те, що це перше місто Чехословацької республіки, яке підписало з нами угоду про співпрацю. Це місто Ждяр над Сазавою, воно по величині таке, як і місто Хуст, біля 30 тисяч населення. І в контексті сьогоднішньої вчорашньої зустрічі ми обговорили ряд питань, на які ми будемо концентрувати свою увагу. Дотепер ми мали співпрацю та дружбу із Францією, Бельгією, Німеччиною. А
Але ми хотіли знайти місто, яке нам подібне, з яким у нас дійсно багато спільного, і ми таки ближче, аніж із Заходом. І ми знайшли. Зараз основна наша мета – знайти спільні проблеми і спільне вирішення цих проблем, зокрема, що стосується дітей, навчальних закладів. Думаю, що у майбутньому це зробимо, бо є бажання обох сторін. Крім того, працюватимемо і над спортивним, і культурним розвитком. Тож гроші Європи є куди вкладати. Насамкінець партнери потиснули один одному руки, чим і закріпили дружбу та партнерство. Я думаю і надіюсь на дружбу, нашу співпрацю. Вітаю. У Тячівському селі Терново з нетерпінням чекають, коли нарешті завершиться будівництво нової школи. У старих корпусах діти змушені тіснитися та навіть вчаться у дві зміни. Чи є шанс віднайти кошти, аби добудувати новий заклад, дивіться далі. Хоч Тернівська школа і складається з 4 корпусів, та вже руками школярі змушені тіснитись, оскільки заклад вже давно став для місцевих дітлахів замалий. З кожним роком кількість учнів у нас збільшується. Тому що переселяються із присілків Петрушів, Вишуватої, багато сімей молодих, будують будинки на околицях села і переселяються, і тому кількість учнів збільшується. Ну і народжуваність у селі перевищує смертність. Вихід ситуації знайшли. Частина учнів навчається в другу зміну. Тим часом є в селі будівля, яка могла б вирішити ситуацію. Колись тут планували зробити амбулаторію, згодом зробили проект під школу. Виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза, передано права забудовника управлінню капітального будівництва Закарпатської обласній державній адміністрації. На даний час даний проєкт знаходиться на конкурсі у Державному фонді регіонального розвитку. Саме основне питання, якщо вдасться нам завершити реконструкцію цієї будівлі, буде знято саме важливе для Тернова на даний час питання двозмінного навчання. Школярів в селі нині майже 900. Незадоволені, що діти змушені навчатись у дві зміни ні батьки, ні самі вчителі. Бо розуміють, після обіду матеріал засвоюється набагато гірше. Діти, от, наприклад, хто навчається у другу зміну, а вони будуть, наприклад, 10 клас, 9. Діти зараз, ви самі знаєте, які вони є, вони не хочуть вчитися просто. Ну, звичайно, що було б краще, аби діти навчалися у першу зміну. Хоча б були відповідні приміщення для того, створені всі умови. Ви знаєте, що у нас іде реформа, освітня реформа зараз для перших четвертів, то в ігровій формі. Приміщення буквально не спеціалізовані. Дуже би було добре, бо хоча б ми зняли б нагрузку двохденної форми навчання нагрузку. Учні вже після обідній час вже не так легко їм дається навчання, вже налаштовані зовсім по-іншому, класи переповнені, самі приміщення малі і так далі. І є багато ряд інших недоліків. І дуже добре б було вирішити питання другої зміни, якщо б було профінансовано будівництво корпусу. Аби добудувати цю споруду, потрібно 16 мільйонів гривень. Зараз проект на розгляді в конкурсі Фонду регіонального розвитку. В цих приміщеннях передбачено всі основні приміщення і допоміжні приміщення. Це буде типовий корпус для молодших класів, дуже хороший реалізований проект. Причому опалення від електроенергії, своя підстанція. Допоміжні всі приміщення, включаючи комп'ютерні класи, кабінети для обслуговуючої праці. Ну, все, що передбачено вимогами закону про освіту, тут все передбачено. Нова школа для місцевих поки лише мрія, адже для продовження робіт ще навіть і не віднайшли кошти. Та місцеві сподіваються, фінансування колись таки з'явиться і в селі запрацює сучасний новий освітній заклад. У Мукачеві муніципали розігнали блошиний ринок під мостом. За словами представників міліції, люди, які там продавали, порушували пункт 5 статті 10 правил благоустрою міста Мукачева, здійснюючи торгівлю домашнім крамом. Смертельна ДТП на Виноградівщині. Водій на калині збив жінку та в'їхав у стовп. Поліцейські з'ясували, що по вулиці головній у селі Вереця водій автомобіля «Лада», житель села Королево, не впорався із керуванням та не їхав на пішохода і влетів у стовп. У ДТП постраждала жінка 1969 року народження, місцева жителька. Вона отримала травми, несумісні з життям. Крім цього, в автомобілі знаходився неповнолітній житель Королева. Його доставили у лікарню із травмою голови. У крові кермувальника «Лади» виявили 0,7 проміла алкоголю.
І до новин на кордоні. Закарпатець сховав у баку 180 пачок сигарет і позбувся свого «Мерседес-спринтер». Контрабандний тютюн знайшли прикордонники КПП «Тиса» під час поглибленого огляду транспортного засобу. Цигарки були ретельно запаковані у прозорі вакуумні поліетиленові пакети. Автомобіль, правопорушника та цигарки вилучили відповідно до чинного законодавства. Сума оцінки конфіскату склала понад 330 тисяч гривень, повідомляють у прес-службі Чопського прикордонного загону. Українці мають змогу скористатися правом на податкову знижку. Чинним законодавством дозволяється зменшити свій оподаткований дохід у передбачених випадках, у яких саме – далі пряма мова. Це витрати, понесені навчальним закладам у зв'язку із здобуттям вищої та середньої професійної освіти. Також можуть скористатися податковою знижкою громадяни, які скористалися іпотечним кредитом. До податкової знижки включається частина сплачених відсотків за таким кредитом. Громадяни, які понесли витрати на сплату страхових внесків та пенсійних внесків недержавних на користь банківських установ або недержавних пенсійних установ. Суму оплати за державні послуги пов'язані з усиновленням дитини. Власники легкових автомобілів, які переобладнають свій транспортний засіб на біопаливо, також надавши підтверджуючі документи, акти виконаних робіт. Громадяни, які несуть витрату на сплату видатків на будівництво або придбання доступного житла. Податковою знижкою можуть скористатися громадяни, які протягом року отримували дохід саме у вигляді заробітної плати. Знижка надається в межах отриманого протягом року податку. Відшкодування у розмірі 18% від понесених витрат. Можуть отримати таку знижку особи, які звернулися до контролюючого органу за місцем реєстрації, задекларували свої доходи, майновий стан і подали усі необхідні виписки та рахунки. Підвищувати тариф на приїзд в Ужгороді чи ні? Про це 25 лютого говорили перевізники та механіки. Сума, яку пропонують, складає 5 гривень. Востаннє ж вартість проїзду зростала у 2016-му. Чим водії аргументують зростання тарифу і що кажуть містяни, розкаже моя колега. Інфляція, зростання вартості пального, деталей та заробітної плати стали приводом для чергового підвищення тарифу на маршрутні перевезення. Тільки за останні 3 місяці перевізники зізнаються, що боргують понад 1,5 мільйона гривень. Кажуть, і ці 5 гривень, які пропонують сплачувати за проїзд, не покривають усі збитки, а тільки дають втримати позиції. Десь палива в 1,5 рази, газу одного в 1,6 рази, іншого газу, тому що там пропан і метан, в 1,3 рази і зростання зарплати в 2,6 рази мінімальної від 2016 року. Це і такі основні. Інші там ще супутні є, ці ж запчастини, витратні матеріали, це все більше як на 10% також подорожало за цей час. Тобто тут всі підстави є. Обговорити потенційний тариф містяни могли на громадських слуханнях, але, здається, жителів Ужгорода він мало хвилює, адже вони фактично зібрання проігнорували. А ті, хто прийшов, нарікають на жахливу якість перевезень. В деяких маршрутах є більш показовий приклад утримання рухів, так? Наприклад, 11, 7, 8, є деякі більш-менш. Деякі взагалі там 27, інші 58, 8. Тому є проблема з рухами, так? Вона десь і критична, десь не зовсім порівняно. Не менш дискусійним питанням досі залишаються пільговики. Мовляв, їх перевезення компенсується не в повному обсязі. У такому разі містяни пропонують враховувати їх кількість після введення електронного квитка. І якщо у вас з нами спільні інтереси, то у вас інтерес поставити чим скоріше електронне устаткування для того, щоб контролювати бізнес, який працює на Ужгороді, і бачити, скільки вони сплачують, бачите ті аргументації, які вони на сьогоднішній день дають. І тариф 4 гривні встановлювався в 2016 році з умовою, що піднімаємо гривню тариф, і це всі мешканці пам'ятають, але тільки будуть їздити безкоштовно. Де в аналізі регуляторного акту вплив, що тільки їздять безкоштовно, наскільки це вплинуло, де економічна складова, треба це залишати, не треба, взагалі немає економічного аналізу. Виступає ваш представник економічного відділу, вона говорить про генеральну угоду про затвердження тарифів вартості оплати водіїв. У міській раді кажуть, перевізники і взагалі хотіли закласти тариф не менше 7 гривень. Більше того, є ймовірність, що діти сплачуватимуть певну частку за проїзд. Не 7 гривень, ми пропонували 5 гривень. 1 гривня пільговики безоплатно. А діти?
Проблема з дітьми так само. Коли приймали тариф в минулому році, це перевізники взяли на себе безоплатне перевезення за свій рахунок дітей. Однак сьогодні маємо новий закон, який передбачає, 75% діти повинні платити. Зараз будемо вирішувати, буде можливо виконком вирішувати, чи це буде 75% чи 50%, не знаю. Тариф востаннє зростав у 2016 році. Відтоді один з перевізників оновив 7 автобусів. Володимир Козун каже, що претензії пасажирів враховують, у тому числі і електронні квитки, які можуть з'явитися не раніше травня. Ми там за рік оновили 7 автобусів, на 10-му 4 і на 1-му 3. Воно мало, воно незамітно, але ось працюємо вже кілька місяців із цим збитком. Наробили боргів. Зараз тільки 3 місяці треба, щоб ми стали в нормальній стадії розрахунку і знову почали тоді якісь укладати договори на придбання автобусів. Буде. Тож, у результаті громадських слухань присутні прийняли рішення про підвищення тарифу. Але чи дійсно проїзд коштуватиме 5 гривень, на найближчому засіданні розгляне виконком Ужгородської міської ради. Україна через похолодання збільшила відбір блакитного палива із підземних сховищ газу на 7%. Про це повідомив радник міністра енергетики та вугільної промисловості Максим Білявський. Решта потреби покриваємо за рахунок газу вітчизняного видобутку – 57 мільйонів кубометрів та імпорту з Європи – 16 мільйонів кубометрів. В Ужгороді через морози відкриють пункти обігріву. За прогнозом Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, з 25 лютого очікується зниження температури до мінус 10 градусів. Така морозна погода протримається і протягом кількох наступних днів. Тому створення таких місць, де можна попити чаю та елементарно зігрітися, необхідне. Більше з цієї теми мої колеги далі. Через значне пониження температури повітря міська влада ухвалила рішення відкрити в Ужгороді тимчасові денні стаціонарні пункти обігріву. Мова про 4 пункти, які розташовуються на базі комунальних підприємств. Ще один працюватиме цілодобово. Було прийнято рішення створити в межах міста 4 денні пункти обігрівів і один цілодобовий. Значить, вони знаходяться так географічно в межах міста Ужгорода. Перший – це на базі комунального підприємства КШЕП на вулиці Проєктній. Друге – це на базі територіального центру на вулиці Благоєва. Третій – на вулиці Легоцького на базі товариства «Житло-сервіс» і на базі товариства «ЖРЕГ номер 8» на вулиці Генерала Свободи. В таких пунктах кожен охочий матиме нагоду зігрітись, випити гарячого чаю. Що ж до цілодобового пункту обігріву, який знаходиться на базі сектору обліку безпритульних осіб, то за потреби людина може переночувати. В цьому питанні Ужгород не став винятком. По області також запрацювали пункти обігріву на період морозів. Наразі у краї розгорнуто 36 пунктів обігріву. Це все стаціонарні пункти, які розгорнуті у місцях соціального захисту населення або у закладах охорони здоров'я. В принципі, громадяни звертаються, але це здебільшого безхатченки, яким немає де обігрітися. Там їм надають всю необхідну допомогу у вигляді обігріву, чаю або якогось мінімального харчування. Якщо у подальшому потребується допомога рятувальників у вигляді мобільних пунктів обігріву, то за додатковим зверненням від органу виконавчої влади або місцевого самоврядування рятувальники розгорнуть мобільні пункти обігріву. За словами синоптиків, пік морозів Закарпаття вже відчуло, однак впродовж наступних декількох днів температури повітря триматимуться із позначкою мінус. Очікувати ж потепління доведеться не раніше вихідних. Температури повітря по області від 7 до 12 градусів морозу, а в гірських районах від 15 до 22 градусів морозу. Така ситуація буде продовжуватися до 2 березня включно. Починаючи з 2 березня, до нас почне надходити вже з Середземномор'я більш тепле атмосферне повітря. І це вже викличе зміну температурного режиму, холод буде відступати. Наразі всі пункти обігріву працюють в робочий час. За інформацією Ужгородської міської ради, за минулу добу їх послугами вже скористалося 6 людей. Звичайна сім'я в Україні в середньому витрачає 3140 гривень або приблизно 90 євро у місяць на продукти харчування та товари повсякденного попиту. Таке глобальне дослідження провела одна із компаній у 56 країнах світу. Експерти зазначили, це було б чудовим фактом, якби із рівнем доходу, середньою та із мінімальною зарплатою у нас було б все чудово. На жаль, тут у нас поки що серйозні проблеми, які обов'язково необхідно ефективно вирішувати. Для порівняння, в Мінську сума на такі ж витрати становить 192 євро, у Варшаві – 178 євро, у Вільнюсі – 231 євро і в Москві – 269 євро.
Жан Рено у Карпатах. На Сеневері стартують зйомки фільму за участі світової зірки. Про його приїзд повідомив голова Державного агентства України з питань кіно Пила Піленко, який особисто зустрів французького актора. Саме на Закарпатті відбуватимуться зйомки стрічки «Останній крок» із актором у головній ролі. Нещодавно тут звели будиночок, в якому й житиме головний герой цього фільму. Ця стрічка попередньо має стати останньою в кар'єрі відомого французького актора. Поява її на великих екранах запланована на 2019 рік. На цьому сьогодні у мене все. Залишайтеся із нашим телеканалом і надалі. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!